Не платить один, страждають усі. Тиждень без газу живуть мешканці 4 квартир у Кам'янському на Дніпропетровщині. Газівники припинили постачання в одному зі стояків, мотивуючи це аварійною ситуацією. Втім, мешканці кажуть, ніякого акту їм не видали. Працівники газового господарства просто встановили пломбу на трубу. А пізніше жителям п'ятиповерхівки натякнули, річ не в цьому, а в чому ж, чи пак у кому. Дивіться. Вот электропечка, благодаря соседям помогли, то есть на время дали попользоваться. Так же само у нас газовая колонка, воды, естественно, горячей тоже нету. Ось так перебуваються без газу та гарячої води мешканці цього будинку вже тиждень. Весь стояк від'єднали від газопостачання минулого четверга. Офіційна версія – через аварійну ситуацію. Приїхали двоє людей, жінка і чоловік. Представили, що горгаз. Сказали, що аварійна ситуація. На питання сусідки вона почала в відповідь на неї орати і ругатися матом. Поки ця жінка кричала на сусідку, чоловік втихаря перекрив кран. Ніяких актів та документів людям не дали. Пломбу на стояк почепили без номеру, а пізніше телефоном мешканцям повідомили і іншу причину вимкнення. Після енного кількості спілкування з ними ми вияснили, що проблема не в цьому, а проблема в тому, що є задовженість у одній квартирі, і вони з них не можуть вибити їх. Про кого йдеться, люди здогадалися одразу. З квартири на 4-му поверсі вже як 2 роки виїхав їхній сусід Вадим. Відтоді в оселі ніхто не жив. Про борги чоловіка мешканці знають, адже мають його комунальні рахунки. От бумажки, ми його колекціонуємо, тут збирають під'їзд, весь дивить борги. От мартовська, от там февральська. Заборгованість складає 7135 гривень. Де шукати Вадима, його сусіди і гадки не мають. Чоловік мешкав у будинку недовго і жодних контактів не лишив. Людина прийшла і пішла. Тобто ніхто сусідів його толком не знає. В міськгазі виправдовуються, переймаються винятково за безпеку. Мовляв, фахівці перевірили трубу і з'ясували. В ній падає тиск, а це означає, що є витік газу. Ймовірно, слабке місце саме в тій порожній квартирі. Проте потрапити туди газівники не в змозі. Ми ж до житлового фонду не відносимося, тобто ми за безпечність. Нас ніхто не заставить пустити туди зараз газ, тому що, ну, можливо, взрив. Треба в такому випадку потрапити у всі квартири в ізбіжання якогось взриву, якоїсь аварійної ситуації для всього дому в цілому. Утім, правники кажуть, змогу дістати доступ до квартири газівники мають. Щоправда, процедура тривала, тому значно простіше та швидше просто вимкнути газ усім поспіль. Це схоже на зловживання монопольним становищем на ринку. Постачальник газу з метою уникнення цих негативних наслідків може звернутися із позовом до суду щодо надання йому згоди на проникнення відповідно до житла. Юристи радять людям звернутися до антимонопольного комітету. Тим часом мешканці позбавлених блакитного палива квартир кажуть, окрім звернення до газового господарства, написали ще й заяву в прокуратуру, бо вважають дії газівників свавіллям. Люди ладні судитися, бо не хочуть брати на себе чужі борги. Юлія Люберчук, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.